Хорова музика. Привіт, мій друже! Ми перегортаємо нову сторінку вокального мистецтва, щоб ознайомитися з різноманітними жанрами хорової музики. Тобі звично співати в хорі, коли весь клас виконує в унісон пісню. Твій учитель тоді стає диригентом та керує вашим співом. А з чого розпочиналася хорова музика? Ми часто чуємо вислів співати хором. Це справжнє мистецтво, коли ж розпочалася історія хорового виконання. У стародавній Греції музика звучала в театральних виставах, а декламація змінювалася співом хору. Голоси співаків розрізняли за висотою звучання регістрами високі, середні, низькі. За часів раннього середньовіччя в кожній церкві були хори півчих. Відомо, що до епохи відродження професійне хорове виконання було пов'язане тільки з церквою. У ранній хоровій церковній музиці був поширений знаменитий розпів, замість нот, вокальні хорові твори записували знаками, знаменами або крюками. У 14-15 столітті почав активно розвиватися багатоголосний спів. Мелодію, яку виконували співаки, називали Хоровою партією. Для цієї епохи характерні Три, Чотириголосні хори, а пізніше шести і восьмиголосні. Із 17-18 століть з'явився. Усталений розподіл голосів у хорі на чотири основні партії: дисканти, альти, тенори, баси. З цього часу хор стає невід'ємним учасником опери. З'являються також світські капели, що пов'язано з розвитком жанрів ораторії, кантати, хорових концертів тощо. Хора музика музичні твори, призначення для хорового виконання. Хоровий спів буває одноголосий та багатоголосий. З музичним супроводом або без нього, акапела. Це наймасовіший вид музичного мистецтва. Лібера це хор хлопчиків. З англійської парафії в південному Лондоні церкві святого Філіпа. Назва хору походить від назви однієї з пісень, що перекладається з латині як вільний. Хорместер співочої групи Роберт Прайзман Хор налічив близько 40 хлопчиків у віці від 7 до 16 років. З 1988 року колектив, склад якого періодично змінюється, випустив серію альбомів з аранжуванням церковних класичних творів, а також власних композицій керівника колективу. Музика Лібера має своє особливе звучання, хор часто поєднує елементи григоріанського розпіву, музику композиторів класиків, таких як Дебюсі, Бетховен, Пахельбель. І твори сучасних авторів. У своїх композиціях Лібера використовує цілий ряд музичних інструментів орган, скрипку, флейту та електронний супровід. Серед інших вокальних колективів хор Лібера вирізняється не лише прекрасними чистими голосами, а й манерою виконання пісні, ніби адресовані кожному слухачеві, зокрема, і звучать саме для нього.